Навколо нас живе купа живих організмів, інших людей, рослин, тварин, і земля належить нам всім. За останні 200 років ми неабияк розвинули технології та значно спростили собі життя. Перемогли багато хвороб, навчилися швидко долати тисячокілометрові відстані, відправили людей досліджувати космос, створили смартфон. А ще навчилися викопувати та переробляти нафту, вугілля, мідь, літій, вирубувати ліси та осушувати величезні території. За останні всього 50 років кількість тварин у лісах скоротилася вдвоє. У дикій природі, наприклад, зараз живуть лише близько 4 тисяч тигрів. Україна також втрачає своїх тварин. У нас лишилося всього 400-500 лісових котів, наприклад. Стало менше й самих лісів. За останні 30 років площа лісів планети зменшилася на 178 мільйонів гектарів. Це як три України. У 1980-х роках у Тихому океані помітили скупчення різних відходів і назвали це сміттєвою плямою. За ці 30 років її площа досягла понад 1,5 мільйона квадратних кілометрів. Це приблизно як Монголія. До того ж, ми значно підігріваємо нашу Землю. Температура нашої планети за останнє століття почала різко рости. Клімат змінюється. З одного боку, все це вже було. Температура та кліматичні умови на Землі час від часу міняються. Проте ще ніколи це не відбувалося так стрімко. Глобальні зміни клімату призводять до знищення цілих видів тварин та рослин, змушують людей кидати свої домівки та шукати їжу, чисту воду, нове житло. Вже сьогодні ми живемо у борг. Екологічний борг. Ми споживаємо значно більше ресурсів, ніж Земля може відновити. І щоб задовольнити всі-всі наші бажання, потрібно 2,5 такої ж планети, як наша. Немає часу думати, чи треба нам щось міняти. Час діяти. Нам потрібно змінювати нашу економіку, використовувати відновлювальні джерела енергії, змінити підходи до сільського господарства, щоб не виснажувати ґрунти, не забруднювати та берегти воду. Ми маємо інвестувати в технології, які допоможуть нам досягти цього. І, звісно, ми маємо розвивати самі себе. Нам потрібно зрозуміти, що всі ми – люди, єдина спільнота, що може діяти злагоджено та свідомо. А для цього ми маємо вчитися та навчати інших бути частиною громади. Громади, в якій всі люди мають рівні права та можливості. У цьому і полягає сталість – гармонійний розвиток екологічної сфери, економічної та соціальної. Ми маємо одночасно діяти у всіх можливих напрямках, щоб і далі продовжувати задовольняти свої потреби і залишити ресурси для майбутніх поколінь. У 2016 році Організація Об'єднаних Націй затвердила 17 цілей сталого розвитку, яких ми маємо досягти до 2030 року. У нас залишилось не так багато часу, еге ж? І щоб встигнути, кожному з нас варто докладати зусиль, аби сталий розвиток став нашою реальністю якомога швидше.